86, 58, 89 – такими є параметри першої красуні Черкас. Її обрали минулими вихідними. За перемогу на конкурсі «Міс Черкащина-2013» змагалися відразу 18 конкурсанток. Хто з них отримав корони, стрічки та дипломи – дивіться у сюжеті далі. Зауважили, що першою красунею стала 24-річна Ліна Кондес. Продовжує Марина Лук'яненко. Гучна подія світу моди та краси цього разу зібрала містян у оновленому ПК «Дружба народів». За титул «Міс Черкащина-2013» змагалися 18 красунь. Дівчата успішно пройшли попередній відбір і перед першим виходом на сцену вже не хвилювалися. Модельні здібності конкурсанток фахове журі оцінювало у кількох раундах. Професійність дефіле, уміння вільно почуватися в одязі різних стилів. У межах конкурсної програми красуні презентували публіці колекцію Віктора Черкаського «Капучино» та колекцію хутряних виробів Віктора Антоненка. Тріумфальним для конкурсанток стало дефіле у купальниках. У результаті конкурсної програми журі визначили переможниць у кількох номінаціях. Фавориткою проєкту «Радіо Далматин» та володаркою титулу «90-60-90» стала Анастасія Буйна. Ізначально, взагалі, я не дуже хотіла туди йти, тому що, не знаю, як-то незнайомі люди, думала, буду стеснятися. Але прийшла, там дуже добре радіоведуча, вони дуже дружелюбні, веселі, і я як-то розкріпостилась, і мені дуже було приємно з ними працювати, тому, якщо був би ще второй шанс, то я б туди обов'язково пройшла б. Топ-моделлю назвали Тетяну Опанасюк. Титул «Міс Фото» вибрала найбільш усміхнена конкурсантка – Віка Хоменко. Міс глядацьких симпатій стала 16-річна Лера Кучеренко. Її команда підтримки і справді була чималою. Всі друзі, які найбільші близькі, вчителі навіть прийшли, ну, мама з папою, всі були. Хороша була група підтримки, я дуже їм благодарна. Я довольна своїм титулом, насправді, для мене це начало, нова ступенька, тому я дуже довольна. Другою та першою віце-міс стали, відповідно, Анна Вавілова та Анна Боєва. А от головний титул «Міс Черкащини-2013» завоювала 24-річна Ліна Кондес. Я дуже усердно готувалася до цього, йшла до цього, морально, фізично. Психологічно. Ліна вперше взяла участь у подібному конкурсі. Дівчина радіє, що дебют виявився успішним. Зріст першої красуні Черкас – 176 сантиметрів. Параметри – 86, 58, 89. Нам показало, що вона олицетворяла женственность, вона добре ходила, і артистичність у неї була, і внешне вона теж отлично. Переможниця запевнила, до участі у національному конкурсі краси готуватиметься ретельно. Переживаю дуже і, відповідно, буду готуватися, привожу максимум зусиль, зроблю все, що від мене залежить. Підготовка до конкурсу тривала упродовж року, наголошує організатор та режисер-постановник конкурсу Ольга Калініченко. Врешті-решт результат не змусив на себе чекати. Результатом я довольна, все пройшло на такому рівні, як я чекала. Дівчатки молодці, нервничали, старались, але все зробили так, як треба. За словами Ольги, у красунь, які цього року не увійшли до сімки фіналісток, на підготовку до матчу-реваншу рік. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.